Це супер бюджетно та супер смачно з будь-яким гарніром. А з гречаною кашею це страва на мільйон. Свина печінка у нас продається за ціною 60 гривень за кіло. І тут у мене якраз 1 кілограм, нарізала слайсами, посолила та поперчила. Кожен шматок панірую у борошні і жарю буквально по одній хвилині з кожної сторони. До готовності доводити не треба. Обсмажену печінку перекладаю в каструлю з товстим дном і готую заливку. Для заливки я змішую трохи сметани та воду. Зі спецій додаю перець горошок, сухий часник, трохи соєвого соусу та сіль. Перемішую це все діло та заливаю печінку. Під кришкою тушкую це все діло впродовж 30 хвилин, періодично перемішуючи. І поки печінка тушкується, порийтеся у холодильнику чи морозильній камері та знайдіть там трохи зелені. Ще одну хвилинку протушкуйте, зваріть смачної гречаної каші. Я ось так до напівготовності відварила кашу, додала вершкове масло, перемішала, накрила кришкою, вкутала пледом і через одну годину така смачнюща каша виходить. Це просто пісня. А печінка за цим рецептом виходить дуже ніжною та м'якенькою.